хто у світі найсильніший? Папи. А для чого їм сила? Для того, щоб вони захищали людей, мам, своїх синів і ще своїх дочок. А якось проявляється ось сила татова кожен день? Ну, проявляється. А як вони? Що вони роблять? Ну, папа їсть кашу, а він одразу набирає собі сили. Так. Треба лише їсти кашу, щоб бути сильним. Так. Да. Треба лише їсти кашу, щоб сильна була сила. Хто у світі найсильніший? Силач. Це хто такі силачі? Дяді. А звідки вони беруть свою силу? М'ясо качають руками, б'ють грушу, віджимаються і набирають сил. А ти силач? Так. Да. Ти також займаєшся? Так. Да. А що ти робиш? Віджимаюсь 15 раз. Хто у світі найсильніший? Силач. А хто це такі силачі? Силачі – це коли вони дуже сильні і вони можуть щось підняти. Це дуже-дуже важке. Штан, стіл. А от ти силач? Ні. Ти не можеш стіл підняти? Як думаєш, а звідки силачі беруть свою силу? Мене тренуються. Беруть якусь тяжелу річ, штангу, і піднімають її руками. Хто у світі найсильніший? Папа. А чому твій тато найсильніший? Бо я тренуюся. А як ти думаєш, а для чого твоєму татові сила? А ти хочеш бути сильним? Так. А що ти для цього будеш робити? Займаюся. Хто у світі найсильніший? Хто качає сили? А як ти думаєш, звідки в них береться сила? Бо вони беруть таке залізне і важке і качають. А для чого їм ця сила? Щоб стати сильними. А ти ось сильна? Да. Я ходжу на карате. Хто у світі найсильніший? Вовк. А чому вовк? Бо він самий сміливий і полює на зайців або на диких кослів. А серед людей хто найсильніший? Силачі. Це ж хто такі? Чим вони займаються? Це можуть піднімати дуже важкі вантажі. А звідки вони силу свою беруть? Дуже багато їдять і беруть силу. А ти можеш себе назвати силачем? Я можу підняти стілець. Я силач.